Елтоне «Гудбай». Легендарний британський музикант Елтон Джон оголосив про завершення кар'єри. Прощальний акорд. Світове турне «Yellow Brick Road» налічуватиме понад 300 виступів і триватиме до 2020 року. За словами Елтона Джона, нині його пріоритети – родина та діти. За свою понад півстолітню кар'єру він дав більше 4000 концертів, випустив 31 платиновий і 38 золотих альбомів. А сингл 97-го року «Candle in the Wind» «Свічка на вітрі», спочатку присвячений Мерлін Монро, а потім принцесі Діані, побив рекорди продажів за всю історію музичної індустрії.